Прем'єра. Дивіться і дивуйтеся. Слухайте і прислухайтесь. Тому що назрілий. Це Ляшко! Спостерігайте і розгадуйте. Іва Бобу! Це Ван Дам. Ван Дам? Підказки можуть бути де завгодно. Я знаю, хто це. Розкривайте таємниці. Це може бути... Це він! І просто насолоджуйтесь. Маска. Оригінальний формат. У суботу рівно о 21:00 на каналі «Україна».